Мої вітання глядачам телекомпанії АТВ. В ефірі програма «Об'єктив. Підсумки тижня». Сумчани з теплом. Житло почали опалювати з четверга. До Сум повернулося близько 90 прикордонників, які несли службу у Луганській області. Проїзд за півціни. Сумські студенти борються за законне право на пільги у громадському транспорті. Продав голос – обмеження волі до 2 років. В Україні вступили в силу зміни до Кримінального кодексу. Цими вихідними українці переходять на зимовий час. Звичайно ж, новин вартих уваги в тижневику більше, тож докладніше про них від репортерів АТВ. На часі вибори та зима. Чи готові в Сумах до холодів та голосування? Розповів мер на традиційній зустрічі з журналістами. Дивіться далі. З перших вуст. Олександр Лисенко на посаді мера Сум уже 5 місяців. Зізнається, саме питання опалювального сезону стало справжнім випробуванням. На підготовку міста до холодів витратили майже 10 мільйонів. Давати тепло запланували на 23 жовтня. Та аби перестрахуватися, почали підключення на 2 дні раніше. На вчорашній день було 800 будинків, на 20-ту включено. Зараз Сума Теплоенерго вже одиничні будинки не включені, то там по адресах, що мені дзвонили. Я думаю, що до кінця сьогоднішнього дня ми включимо всі 100%. Щоправда, проблемною залишається температура в квартирах, бо швидко будинки прогрітися не можуть. Реального тепла доведеться ще почекати. Непокоять мерію і за високі тарифи. Міскують, як зменшити навантаження на гаманець сумчан. Сьогодні ми прийшли до одноставочного тарифу, але все ж таки, я думаю, що ми вийдемо з пропозиціями, щоб нарахування йшло на 12 місяців, а не на 6. Тому це буде менше навантаження на сімейний бюджет кожної родини. Це перше. І по-друге, це, звісно, державна підтримка малозабезпечених верств населення. Окрім тепла, чекають сумчани і на вибори. У Сумах 133 виборчі дільниці і 240 тисяч виборців. З них трохи більше сотні – переселенці зі Сходу та Криму. Мер запевняє, для якісного волевиявлення у місті все готово. І додає, такої кількості кандидатів та агітації на виборах давно не було. Вся кампанія завершується агітаційно сьогодні 24 години. Мною дане доручення про зняття всіх рекламних носіїв на всіх 43 місцях законного розміщення реклами. Це наші рекламні щити затверджені. І звернення до всіх рекламних компаній про те, щоб вони всі рекламні носії свої зняли сьогодні до 24-ї години. На завершення мер презентує цілу стосу документів, де зафіксовані результати перевірки по роботі Суми житла. Від подробиць поки втримується. Повідомляє лише, що за 13-й рік сумчани недоотримали послуг на 10 мільйонів. Після того, як папери ретельно опрацюють, результати оприлюднять. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ. До Сум повернулося близько 90 прикордонників, які несли службу у Луганській області. На щастя, цього разу обійшлося без поранених. Зустрічали хлопців як героїв. Незважаючи на пронизливий вітер, на площі Незалежності зібралося багато сумчан та рідних військових. Діти тримають у руках саморобні плакати та жовто-блакитні кульки. А мами розповідають про смаколики для найрідніших синів. Просив олів'є і шашлик, вже жди вдома. Зазвичай вояки – люди небалакучі, але Дарині чоловік розповів, що на Луганщині довелося не тільки кордон від найманців захищати. Дуже багато покинутих діток, і їм дуже важко. Найбільше тяжко – це дітям, які залишилися там. Не знаю, яким чином вони залишилися самі, без батьків, але так було. Що звичайні дитячі садочки, вони були як дитячі будинки. І якось наші хлопці намагалися допомагати. Дівчата у національних костюмах зустрічають вояків традиційним хлібом-сіллю з патріотичними візерунками. На площі люди абсолютно далекі від служби на кордоні. Прийшли просто за покликом серця. Там я нікого не зустрічаю, але комусь обов'язково подарую. Думаю, що коли людина приїздить, їй буде приємно, що її хтось зустрічає, що
не тільки близькі городяни, які розуміють, що ці хлопці нас захищають. І я пам'ятаю, коли приїжджали наші артилеристи, які з дівчата ходили, казали, можна вас обійму? Вони казали, ну ми солдати, нас можна. Нарешті довгоочікувана мить, і на Майдан заїжджає військова колона. Рідні зі сльозами на очах кидаються в обійми своїх вояків. Усі живі-здорові. Ті місця, де перебували наші військовослужбовці, наші прикордонники, іменно сумські, трошки є затишшя, але разом з тим є постійні спроби, намагання диверсійних груп, прориву їх, спроби обстрілу наших блокпостів і так далі. Прикордонники зізнаються, у багатьох жителів Донбасу відбулося переосмислення того, що відбувається. Хто є справжнім ворогом, а хто захисником. І було приємно від деяких людей слухати, то, що ми знаходимося тут, вони нас дуже-дуже підтримували і морально теж благодарили. Це було приємно було слухати, що ми потрібні їм все-таки. Ігор Стрільцов, Віталій Вірченко, АТВ. Сумська митниця передала на потреби армії 8 автомобілів, що стояли на балансі цього відомства. Сподіваються, автобуси та позашляховик гідно послужать обороні держави. Три автобуси, чотири «Соболя», що раніше возили митні зміни на віддалені пости, а також потужний «Шевроле Субурбан», який використовувався працівниками служби по боротьбі з контрабандою, чекають на нових господарів. Враховуючи складну ситуацію в зоні бойових дій, в зоні АТО було прийнято рішення про передачу з балансу сумської митниці на баланс Міністерства оборони, а саме міста Житомир, військову частину, 8 автівок, які практично нові, всі вони на ходу, жодної копійки на їх до обладнання, до опрацювання вкладати не потрібно. Думаю, що таким чином ми допоможемо і нашій армії, і нашому народу для боротьби з цим явищем, як сепаратизм. Нарешті з'являються військові і одразу вивчають можливості техніки, які ще треба подолати шлях до Житомирської військової частини. Жива техніка, так? Жива? Жива техніка, так. Зараз акумулятори? Так, будемо ставити акумулятори, будемо заливати, то сол доливати, де заливати, де доливати. Будемо пробувати запускати. А на штрафмайданчику митниці ще чимало техніки. Щодо одних машин суди не прийняли рішення, інші не забрала виконавча служба. Серед того, що ржавіє під дощем та снігом руками, два американські гелікоптери. За ініціативи держави вони ще можуть послужити українській армії. Ігор Стрільцов, Анастасія Клименко, Сергій Митенко, АТВ. Акція «Подаруй мені малюнок, напиши мені листа», яку проводив медичний центр безпеки дорожнього руху серед сумських школярів і вихованців дитсадків, назвала своїх переможців. А всі листи і малюнки, говорять організатори, будуть доставлені в зону АТО для сумських вояків, які, до речі, вже привезли з передової відеоподяку сумським дітям за їх чуйність і сердечне тепло. Акція «Подаруй мені малюнок, напиши мені листа», ще була в розпалі. Дітлахи малювали, писали листи, робили обереги для сумських воїнів на передову. І вже тоді волонтери частину подарунків пообіцяли відвести у зону АТО. І якраз до фіналу акції повернулися із відео. В час, коли не летять кулі, сумські вояки розбирають дитячі малюнки і листи і читають всі по черзі вголос. Ви сильні та мужні воїни, справжні патріоти своєї країни. І дякую вам за захист та відданість. Пам'ятайте, що ми завжди поруч з вами, вся Україна, ми любимо вас. А між тим, в лабораторії «Сехмет» медичного центру безпеки дорожнього руху підбивають підсумки акції. Трьох переможців обирають на осліп, інакше просто не визначитись. Андрійченко, 6 А-клас, школа 19. Ще два сертифікати на безкоштовне обстеження в лабораторії «Сехмет» отримують Кириченко Ангеліна, школа 19, і Саша Гавриленко, школа номер 30. А ще організатори запровадили 6 спеціальних призів. Вони дійдуть до дітей з першої гімназії, 19-ї школи, дитсадків «Ласкавушка» і «Посмішка». Листів і малюнків були сотні, плюс вірші, обереги і поробки. Директор Сумського регіонального медичного центру безпеки дорожнього руху Сергій Виноград говорить, коли започатковували акцію, навіть не усвідомлювали ступінь патріотизму і національної свідомості сумських дітлахів. І це їх маленький внесок для перемоги на передовій. І ці листи, які вони, і малюнки, будуть безпосередньо передані воїнам АТО, що насамперед підтримає їх бойовий дух, і вони будуть знати, що ми з ними і тил захищений надійно. А ще працівники медичного центру для сумських хлопців зібрали теплі речі, медикаменти і перев'язувальний матеріал. Волонтери разом з дитячими листами і малюнками доставлять все на передову. Леся Мусяченко, Сергій Митенко, АТВ.
Працівники кондитерської фабрики «Сумська» вчергове заявили, в Сумах влада не дає їм місць для торгівлі хлібом, тому вдалися до радикальних дій. Спочатку з плакатами перекривали дорогу, далі пішли мітингувати під мерію. З міським головою зустрітися таки вдалося. Двічі хлібопеки фабрики «Сумська» намагалися потрапити на прийом до мера, останній – по запису на минулому тижні. Однак на вході до мера – ні. У 14-й кабінет, будь ласка. Тут повідомляють, прийому не буде. Ми записувалися до мера на прийом, на четвер. Чого не повідомили нас? Ми залишали телефон. Біжіть, будь ласка. Чого не повідомили нас? Запропонували залишити своє звернення і записатися на прийом знову. Однак зранку понеділок пекарі після нічної зміни вийшли на акцію протесту. Підтримали виробничників і покупці. Я знаходжусь для того, щоб відстояти, щоб дозволили продавати дешевий хліб для таких неймущих, як ми, оце старики. Тут люди продають наполовину дешевше, якась копійка, як кажуть, збережеться, щоб ми з голоду не вмирали. До чого до нас довели? Хіба оце ми від добра сюди прийшли? Працівники фабрики говорять, скрізь одні скорочення, і вони бояться у такі скрутні часи за свої робочі місця. Кажуть, їх директор Галина Орел до того ще й жодного разу нікому не відмовила в допомозі. І робочі місця нам вона дає, Галина Олексійовна, і дає нам зарплату хорошу. Ми дуже довольні всі. Понятно, ми можемо хліб на хліб намазати масло. А всі весь час кажуть, підтримка місцевого товаровиробника. А як до діла – зась. Все обіцяють хорошу життя і хороше майбутнє. Елементарного не дають розрішення на хліб, торговлю хлібом. У нас хліб дешевле на 40%. Люди вирішують продовжувати протестувати під мерією в надії таки почути міського голову. Чекали хвилин 40. Олександр Лисенко до людей вийшов. Вручають звернення в чергову вже особисто на розміщення по місту МАФів. Нас вже розроботали, 3 роки папки лежать. Тут немає кількості і адресів. Так, оце ваші адреси. І розроботана проєктна документація. Ну, так а чого не принести мені? А ми приносили, а там що отметка, дивіться, є. Ви раніше не бачили. Що ми принесли вам? Ну, вроді, раніше не бачили. Після тривалих дискусій мер все ж таки не зводить, у чому проблема. У нас орендовані площадки, а наше підприємство не витримує оренду. Неужели ви цього не розумієте? Дайте, будь ласка, городу покупати продукцію по ціні производителя без посередника. Нарешті розібравшись, у чому суть обурення, Олександр Лисенко таки сказав своє мерське слово. То, что вы платите аренду, это неправильно. Это в корне неправильно. Кто-то набрался киосков и сдает их в аренду тем же самым хлебным киоском. Это, я считаю, неправильно. Вот. Поэтому я думаю, что мы это обязательно это просуем и с холодным умом, с холодной головой подойдем к этому вопросу. Працівники фабрики розраховують, що їх мер таки почув і чекають тепер вже не слів, а діла. Принаймні, він це пообіцяв. Леся Мусяченко, Сергій Матенко, АТВ. Проїзд за пів ціни. Сумські студенти борються за законне право на пільги у громадському транспорті. У пошуках справедливості дійшли до суду. Зізнаються, стараються не лише заради власної економії, а й задля популяризації тролейбусів. За свої законні права студенти борються вже не перший рік. Ані колишня мерія, ані суд не підтримали молодь. Але це не завадило спробувати їм ще раз. Кілька днів тому сумська студентка Юлія Трофімцова таки виграла справу. 15 жовтня суддя Зарічного районного суду виніс рішення до комунального підприємства «Електроавтотранс», яким фактично зобов'язує надавати можливість студентам їздити в тролейбусах за піввартості квитка. Та зобов'язує перевозити комунальне підприємство «Електроавтотранс» студентів як пільгову категорію. Така маленька перемога дала потужний поштовх справі. І хоч рішення стосується конкретної людини, активісти налаштовані боротися за пільги для всіх студентів. Тим паче закон на їх боці. І старий закон про вищу освіту, який перестав діяти, і новий, регламентують право студентів на пільговий проїзд в міському, приміському і міжміському транспорті. Тобто студенти мають право їздити не лише по місту, не лише в тролейбусах, а й в маршрутках. І абсолютно таке право не залежить від форми власності. Свої вимоги студенти поки обмежують тролейбусами. Зізнаються, цей крок обумовлений не лише бажанням економити, а й популяризацією громадського транспорту. Якщо ціна на проїзд буде вдвічі менша, молодь пересяде з маршруток на тролейбуси. Якщо не можеш продати, що робити?
Зниж ціну. І тоді до тебе будь-ку прийти покупці. Тут те ж саме. Тролейбус він їде постійно, в нього є свій графік. Кількість машин вже давно зареєстровано. Тобто сталий графік. Будуть там люди, будуть кошти. Не будуть, він все одно буде їхати. Пустий, але буде їхати. Наш задача забити туди студентів. Нехай це буде піввартості квитка, але це будуть гроші. Живі гроші, які будуть йти в управління, а не кудись там, комусь там, і не зрозуміло як. Студенти готуються до громадського обговорення, куди запросять мерію і тролейбусне управління. І хоч підтримки влади досі не отримали, сподіваються на порозуміння. Бо переконані, виграють від цього не лише вони, а й місто. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ. У Сумах відбулося громадське обговорення щодо перейменування вулиці Радянської на Олени Гладких. Яке рішення прийняли, знає Ігор Стрельцов. Народилася у Сумах, мешкала на вулиці Кірова, нині Кондратєва. З дитинства захоплювалася живописом. У 1994 році стала одним із наймолодших членів Національної спілки художників України. З 98-го – член Міжнародної федерації художників ЮНЕСКО. Персональні виставки проходили у Росії, Франції, Італії, Македонії, Угорщині. Її життя несподівано обірвалося у 2010-му. Нещодавно батьки Олени звернулися до міськради з пропозицією вшанувати ім'я їхньої доньки у назві вулиці. За законом, такі рішення має підтримати громада. На думку ж міської влади, проблем у жителів вулиці з її перейменуванням не буде. Це і паспортні столи, бюро технічної інвентаризації, комунальні підприємства, міськсвітла, водоканал і інші. Тому негативного досвіду такого я не знаю. Будь ласка, будьте толерантні, виважені в нашому сьогоднішньому засіданні. Слово бере друг родини художниці як представник ініціативної групи з перейменування. У нього були виставки в Америці, в Англії, во Франції, в Іспанії. Його роботи є поставлені в Сумському художньому музеї. Вона завжди була, прежде всього, патріоткою. Їй, будучи, ну, в кругах художників, ну, звісним чоловіком, ми подали остатися неоднократно. За границей, у вас будуть тут виставки, вас будуть знати, у вас будуть гроші, у вас буде популярність. Ні, вона в Сумах родилася і в Сумах всю життя прожила. Однак жителі вулиці не раді таким змінам. Олексій Семашка, науковий співробітник Сумського художнього музею, цього разу віддає перевагу громадським інтересам. Я з глибоким уваженням, с пиететом я отношусь к этой женщине, Елене Гладких, как к художнику, как к человеку. Я горжусь тем, что некогда на славной улице Кирова, а ныне Герасима Кондратьева, жила и занималась творчеством Елена Гладких. Я крайне редко бываю категоричным в своих суждениях, но сегодня я бескомпромиссно заявляю о недопустимости переименования улицы і у її нецелесообразності. Він стверджує, що більшість жителів вулиці – люди похилого віку, яким буде важко ходити по різних інстанціях, щоб внести зміни у документи. Його підтримують присутні. 208 квартир всього на вулиці і ще частні будинки. І всі практично 96% жителів. Це 225 підписів зібрано проти перейменування вулиці Радянської. Та також проти будь-яких ідей перейменування в подальшому, щоб це питання більше не піднімалось. Крім витрат часу та нервів, більшість лякає фінансовий бік питання. Мовляв, можливі непорозуміння та плутанина. Большинство з нас, 90%, родилось в Совєтському Союзі. Це не вичерпно. Услуги органов регистрации МВД Украины. Это стоит 44 гривны 50 копеек. Плюс наше время, потраченное в очередях к паспортисту. Дальше. Все, что касается, у кого-то где-то кредит, ГАИ, загранов, в общем, все, что касается паспорта. Умер, вышел замуж, поменял фамилию, развелся, там, перевелся, все. За все мы будем платить. Ще один відомий у Сумах мешканець Радянської, голова обласної спілки фотохудожників Ігор Ройченко запропонував владі такий варіант. Наложить мораторій, поки відбуваються у нас воєнні дії, війна,
на вот эти все переименования. Да. Сколько денег надо для того, чтобы перекрыть наши крыши на улице Советской? Нам постоянно, нам обещают, крыши текут, дома замокают, а мы переименовываем улицы. Ура! Мы хотим еще немножко пожить нормально. Спокойно пожить. Почему мы должны быть все время в борьбе? Даже за такие мелочи, как вы говорите, переименование улиц. Тепер надані пропозиції будуть розглядати депутати міськради. Ігор Стрільцов, Віталій Вірченко, АТВ. Продав голос обмеження волі до 2 років. В Україні вступили в силу зміни до Кримінального кодексу. Про це та інші правоохоронці говорили на засіданні обласного штабу зі збереження стабільної суспільно-політичної ситуації. Обласна міліція готова забезпечити порядок та законність у день виборів. За словами керівника, особовий склад вже переведено на посилений режим несення служби. Значить, у нас буде задіяно 1500 чоловік для забезпечення. Також у нас будуть задіяні громадські формування. Буде задіяний автомайдан, вони були у мене десь 150 автомобілів буде. Це по області. У нас працює оперативний штаб. У день виборів працюватиме й Служба безпеки України. В кожному виборчому окрузі вже знаходяться і мобільно-оперативні групи. Ці події, які мають місце на сході держави, вони опосередковано задіють і територію Сумської області. Також, скажу вам, оперативна ситуація, вона є складною. І тому сили і засоби Служби безпеки України, управління Служби безпеки будуть також націлені на те, щоб не допустити проведення диверсій, терористичних актів, будь-якого посягання на суверенітет, незалежність, недоторканність нашої держави. Будуть пильними і сумські прикордонники, хоча сьогодні, говорять, ситуація на обласній ділянці україно-російського кордону стає менш напруженою. Відмічається зниження активності підрозділів Збройних сил Російської Федерації, відсутні вже ті обльоти авіації Російської Федерації по лінії державного кордону, відсутні переміщення, накопичення окремих підрозділів, структурних підрозділів різних родів військ. Правоохоронці роз'яснили зміни у Кримінальному кодексі щодо порушень виборчого законодавства. З 21 жовтня 2014 року посилюється відповідальність за підкуп виборців. Також посилена відповідальність, якщо раніше притягувались до відповідальності ті, хто підкупав, то на сьогодні відповідає, хто від свій голос продав і погодився на те, щоб його право хтось використав чи продав за винагороду. Сумська область у 2004-2005 була лідером, у нас було порушено 240 таких кримінальних справ. Ну, ви знаєте, всі якби обійшлись так от легким іспугом. Я хотів би попередити, в цьому році так не буде. Так, за перешкоджання здійсненню виборчого права – до 10 років позбавлення волі. За незаконне використання виборчого бюлетеня – до 7. Стільки ж за підкуп виборця. А за прийняття пропозиції купити голос – до 2 років обмеження волі. Нагадаємо, позачергові вибори до Верховної Ради відбудуться 26 жовтня. На Сумщині проголосувати зможуть понад 900 тисяч жителів, а також вимушені переселенці із зони АТО та Криму. Дмитро Сімоненко, Сергій Матенко, АТВ. Взули. Придбане в магазині взуття обернулося сумчанці відірваним каблуком, скандалом та надмірно витраченими коштами. Дивіться далі, чому нібито європейське взуття розвалюється прямо на очах. Як на це реагує магазин та хто відповість за витрачені покупцем гроші та нерви. Омріяну обнову Оксана придбала місяць тому у взуттєвому магазині «Євротоп». За пару осінніх чобітків виклала майже 900 гривень. Втім, тішилася покупкою недовго. На 8-й день, 25 сентября, я их одела впервые. Так как уже соответствовала погода, я их одела впервые. Но ненадолго, буквально минуты на 2. Вышла с подъезда, сразу же отвалился каблук.
Я взяла эти на одной ноге, кстати, чуть я не подвернула ногу, сейчас меня люди посмеялись, но я вернулась, так как у меня гарантия была на них, я пришла в магазин с просьбой обменять мне товар на новый или вернуть деньги. Они мне категорически отказались в этом, ссылаясь, что они могут сделать только ремонт. Та дівчину така пропозиція не задовольнила, тому забажала проведення експертизи, аби довести провину виробника. За об'єктивним висновком звернулася до незалежного інституту, де заплатила ще майже 500. Експертиза показала, недолік є, вина на плечах виробника. Они в экспертизе мне написали, что они, сапоги не должны были продаваться вообще до моей покупки, так как они не соответствуют маркировке. Там нужно смотреть, не соответствуют маркировке по законодательству. То есть они вообще не имели их права уже продавать. А так як вони мені продали, так вони ще й браковані. З такими результатами і знімальною групою АТВ дівчина знову прямує до магазину, де повідомляє адміністратору про висновок експертизи. Недостатньо міцне кріплення каблука виробнику. Так, так. Це просто недолік, який ремонтується. По закону покупець має право на безкоштовний ремонт, який ми запропонували. Втім, Оксана не вірить у якісний ремонт і прагне одного – повної заміни товару або повернення витрачених коштів. Ці сапоги я тільки одягла. Якщо б я їх приносила хоча б 3 дні, як ми з вами вже… Це не являється істотним недоліком. Тобто ви маєте право… Тобто без каблука можна ходити? …на ремонт за рахунок магазину. І зменшення ціни, яке ми запропонували. Не знайшовши порозуміння з магазином, шукає правди у міському відділі захисту прав споживачів. Але й там нічого нового не говорять. Якщо у термін, гарантійний термін, у споживача виникла проблема, якийсь недолік, він має право на проведення гарантійного ремонту, зменшення вартості придбаного взуття або ж самостійного проведення ремонту і відшкодування вартості на проведення ремонту. І хоч її запевняють у законності такого рішення, Оксана переконана, її обібрали. Дівчина вже написала заяву до прокуратури, збиралася позиватися на Євротоп до суду. Та магазин таки запропонував, окрім обіцяного ремонту, компенсувати більшу частину затрат на проведену експертизу. На такі умови дівчина погодилась, хоча послугою та реакцією магазину незадоволена. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, Валерій Коваленко, АТВ. Продовольча безпека Сумщини забезпечена 100%. Аграрії нарощують обсяги виробництва і область вже займає 2-е місце в Україні за показниками продуктивності сільськогосподарської продукції. Гречка, картопля, просо – все, на що родюча сумська земля є в достатній кількості і навіть більше. Продовольча безпека регіону забезпечена 100%. Нині на фінішній прямій – збирання зернових культур, окрім кукурудзи, соняшника та сої. Як результат, понад 2 мільйони тонн зерна вже в скарбниці. Очікують ще 1,5. Якщо говорити за основні показники економічні, то дійсно економіка сьогодні стабільно працює в сільському господарстві. Ми по року очікуємо десь в межах 105-106% виробництва валової продукції, якщо брати в цілому. Це позитивна динаміка. Саме час попіклуватися і про озиму культуру на наступний рік. Під урожай вже засіяно понад 230 тисяч гектар. Втім, погодні умови даються в знаки. Ми збільшили посіви озимих культур практично на 27% порівняно з минулим роком. Стан озимих сьогодні нас не задовольняє. Дійсно, то не було опадів, то пройшли опади, посіяли. Сьогодні маємо, на жаль, зріжені всходи, ще не всі озимі отримали всходи. Тому є ризики на 2015 рік, є ризики, але я поки не бачу в цьому проблеми. Ми подивимося, який буде в нас все-таки кінець жовтня місяця і листопад місяць. А ось підбити підсумки залучених у 2014 році інвестицій в галузь можна вже сьогодні. Ця цифра сягає 500 мільйонів гривень. Втім, одвічні проблеми села, на жаль, з мертвої точки не рушили. Багато сьогодні лозунгів про те, як хто планує реформувати село. Сьогодні багато підписують меморандум і так далі, але результат, я вважаю, сьогодні це він так. Сьогодні є, завтра немає. Так, сьогодні дійсно повинна бути державна програма в цьому плані. Чому? Відповідальність сьогодні на селі повинні на себе взяти в першу чергу громади. Далі, голова сільської ради повинна взяти на себе відповідальність із тими, хто сьогодні працює на селі. Це і підприємці, це і керівники державних установ. От тоді буде багато питань знято.
Поки ж аграрії розраховують на себе та допомагають мешканцям Сходу. В міста, звільнені від терористів, Сумщина відправила вже понад 270 тонн продовольчого вантажу. Ніна Полстовська, Володимир Спасьонов, АТВ. Все, чим багата родюча земля Сумщини. Від натурального меду до ексклюзивних саджанців привезли сумчанам підприємці регіону. Розмаїття смаків та вподобань стало можливим завдяки торговельному центру «Київ», де і пройшов ярмарок «Золота осінь Сумщини-2014». Запрошуємо вас всіх до столу, до нашого столу українського. Домашня ковбаска, домашня відбивна, сало. Заходьте до нас, любі гості. Столи тріщать, клунки наповнюються, а очі розбігаються від такого гастрономічного розмаїття. Той, хто хоч раз потрапив на ярмарок, байдужим до нього не залишається. Ви посмакували, скажіть, як вам? Хорошо. Зараз як согріється, ще буде краще. Сумське не гірше, ніж за кордони, ще раз доводять підприємці. Ще пак, наші землероби самі вирощують, самі й продають. Зізнаються, їм не соромно дивитись в очі покупцям. Гольден, чемпіон, це відомий сорт вже, розумієте? Новіший сорт, Red Chief, це американська селекція. Ой, дівчинка, які молодильні. Молодят еще и как. Цілющі сили і у натурального меду. Гурмани знають, напевно, бджолиний продукт цінніший та корисніший за будь-які смаколики. Тут же на місці можна не лише скуштувати, а й пройти майстер-клас. Мед повинен бути одним кольором, не повинно бути всяких відтінків. Розводи можуть бути, тому що мед буває, що зверху він білий, а під низ жовтішає, тому що така структура меду. Їжте на здоров'ї, приходьте, все разом. Величезний асортимент і на ковбасному відділі. У нас домашня, вся продукція м'ясна, домашні ковбаски, у нас все своє копчене, дуже вкусна продукція, кров'яночка, салдісон, все ми робимо, все пірчоне сало, копчене, балички. Кров'янка мене зацікавила, тростянецька. От хочу взяти і спробувати. О, вкусно. Якраз те, що потрібно. З гречкою. Уже чоловік узяв. У різноманітний раціон пропонують узварами. І хоча літо з ягодами позаду, на чергу прийшов ріноцінний замінник. Сушка з груш, яблук, шипшини, глодо. Пан Микола не визнає електросушилок і надає перевагу старим, перевіреним методам. Сьогодні я продав 300 кілограм сухофруктів. Я сушу самодільні печі. В качестві горючого використовують тирса, пеньки, дерева, відходи древесини. В принципі, як і сушаться фрукти гарячим воздухом, без диму. Ну, качество хороше, високе. Гастрономічні пристрасті не вщухають і біля бакалії – бублики з маком, сіллю, пудрою або ж асорті. Такими класичними частуваннями дорослих не здивуєш, а ось юна Діана враз перетворила сушку в намисто. Втім, говорить, знає, як і з чим їх їсти. Краще буде їх їсти з чаєм, тому що вони будуть такі м'якенькі та пудра відразу ж розтане та буде смачною. Ці бублики символізують українську ярмарку, тому якщо ви їх купите, то у вас завжди запам'ятається ця ярмарка. Золота осінь Сумщини-2014 стала справжнім святом для містян. Відбувся ярмарок силами адміністрації торговельного центру «Київ». Ярмарка – это действительно украинское колоритное мероприятие. Мы решили в это непростое время поддержать и сделать такой подарок и сумчанам, и всем предпринимателям, аграрным предпринимателям Сумщины. Дебютний ярмарок став небагаточисельним, але по-справжньому домашнім. Організатори переконують, усі сили спрямують на те, аби зробити його масштабним і традиційним. На радість виробникам і сумчанам. Ніна Полстовська, Сергій Матенко, АТВ. Зупинити час неможливо, а от повернути назад – цілком. Цими вихідними українці переходять на зимовий час. В останню неділю жовтня о 4-й ранку 26 жовтня стрілку на годиннику слід перевести на одну годину назад. Тим самим люди отримують на годину більше сну, а держава – економію електроенергії.
Це був підсумковий об'єктив. У студії працювала Ніна Паустовська. У день виборів 26 жовтня о 20-й годині дивіться спецвипуск об'єктиву. Гарних вам вихідних, бережіть один одного та до зустрічі.